Більше про наслідки негоди і морозний удар по Україні поговоримо зі Світланою Водолагою, речницею Державної служби з надзвичайних ситуацій. Пані Світлано, вітаю вас. Вітаю вас. Слава Україні. Героям слава. Пані Світлано, зростає кількість знеструмлених населених пунктів, їх вже понад 700. Які труднощі найгірше впливають на ситуацію? Які регіони зараз страждають через негоду найбільше? Я скажу, що станом на цьому ранку в Україні у нас вже знеструмлено 1019 населених пунктів. І найбільше у нас знеструмлено в Дніпропетровській області, майже 325. Одеська область, Миколаївська область, Кіровоградська область. В інших областях у нас більш-менш ситуація стабільна. Найбільші фактори, які впливають, це налипання мокрого снігу, різке зниження температури і, звичайно, пориви вітру. А покращення погодних умов поки що, принаймні в масштабах країни, не прогнозують. Рятувальники забезпечили проїзд на всіх дорогах загального користування. Працює штаб з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. А які заходи ще необхідні для підтримки населення і чи вистачає ресурсів? Я скажу, що поки що штаб з 8 ранку сьогодні призупинив свою роботу, тому що ситуація у нас стабілізувалася. У нас зараз поки не прогнозують погіршення погодних умов, окрім фактору низьких температур. А десь за прогнозами гідрометцентру, десь 14 числа знов-таки нас очікують погіршення погодних умов. Тому усі служби готовності. І скажу так, що на даний момент ситуація у нас більш-менш стабільна. На даний момент на автодорогах загального значення у нас проїзд забезпечений. І єдине, у нас залишається обмежена одна автодорога М-13, це в Миколаївській області, це Кропивницький, Платоново, там частково обмежена рух для автобусів і великогабаритного транспорту. На усіх інших ділянках у всій країні у нас проїзд забезпечено. Але все ж таки хочемо звернутися до наших водіїв, все ж таки бути дуже обережними, тому що все ж таки на дорогах слизько і все ж не так безпечно. А по Україні, і це вже не новина, вже другий рік, діють пункти незламності. Це безкоштовні локації для обігріву, зарядки гаджетів, випити чаю, не знаю. Як вони розподілені по регіонах? Чи достатні їх для задоволення потреб усіх, хто опиниться в скрутному становищі? Я скажу, що пункти незламності у нас встановлюють не тільки рятувальники, це встановлюють абсолютно усі органи і відомства, і відповідають, в принципі, за них органи місцевого самоврядування. Що стосується пунктів незламності від ДСНС, то їх на сьогоднішній день встановлено більше тисячі. Близько 750 – це на базі стаціонарних об'єктів, і більше 250 – це на базі наметів. Скажу, що з урахуванням погодних умов в деяких регіонах пункти незламності, які встановлені на базі наметів, вони були передислоковані на ті ділянки, де прогнозувалося у зв'язку з погодними умовами можливі затори, тому там були встановлені пункти незламності. Але оскільки ситуація в нас більш-менш була стабільна, то будемо так казати, і пункти незламності не знадобилися в тих місцях. Але незалежно від ситуації, незалежно від погодних умов, пункти незламності від ДСНС у нас працюють, вони працюють постійно, але хочу зазначити, вони не є пунктами, але вони не є укриттям, тож у разі повітряної тривоги вони зачиняються, не працюють. І в цих пунктах незламності можна не тільки обігрітися, не тільки там підберегти свої гаджети, а у разі необхідності, наприклад, отримати якусь первинну медичну допомогу. Також у разі необхідності рятувальники виключують і медичну допомогу. Також там і є у нас куточки для дітей. Тобто все необхідне, що треба, можна знайти і скористатися саме цим технікам. Як підготуватися до хуртовини ускладнень погодних умов? Чи є якісь рекомендації, які ви можете дати громадянам, що потрібно, мати при собі, яких правил дотримуватися?
Ну, перш за все, одна з найголовніших рекомендацій – це слідкувати за прогнозом погоди і слідкувати за рекомендаціями фахівців. Якщо, наприклад, ми кажемо, що водіям звертаємося до водіїв, що у нас у разі складення погодних умов у нас можуть бути затори на дорогах, то, звичайно, не виїжджати. Звичайно, підготувати свої автомобілі, щоб була зимова резина. Якщо все ж таки ви вирушили, наприклад, на десь далеко на певній дистанції, то, звичайно, треба, щоб було все необхідно, чим можна буде скористатися у разі того, якщо, наприклад, ви не зможете певний час рухатися і дістатися до певного пункту призначення. Що стосується, наприклад, людей, які залишаються в місті, то треба завжди пам'ятати про фактор низьких температур, тобто тепло одягатися, захищати свою шкіру, тому що наносити, наприклад... Пані Світлано, на жаль, у нас зв'язок не дуже стійкий канал. Я нагадаю, що до нашого ефіру доєдналася Світлана Водолага. Так, пані Світлано, дуже вам дякую за той час, який ви нам приділили, і за розмову. На жаль, у нас певні проблеми зі зв'язком. Це Світлана Водолага, речниця ДСНС, вона приєдналася до нашого ефіру. Ще раз вам дякую, на все добре.